У МОЗ б'ють на сполох. Захворюваність на кашлюк в Україні продовжує невпинно зростати. Якою є ситуація на Дніпропетровщині та що може зупинити епідемію? Розбираємося сьогодні разом з гостею моєї студії. Це завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко. Пані Олено, рада вас бачити. Вітаю. Доброго дня, вітаю. І одразу, кашлюк або коклюш. Що це за захворювання, чим воно небезпечне, як воно передається? Ну, кашлюк – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається бордетелею пертусіс, передається повітряно-крапельним шляхом і протікає як затяжний бронхіт з приступами спазматичного кашлю. Чим кашлюк, коклюш, власне, відрізняється від звичайного ГРВІ з кашлем? От які симптоми характерні саме для цього захворювання? Ну, перша їхня відмінності – це те, що гострі респіраторні вірусні інфекції викликаються все ж таки вірусами, а кашлюк викликається бактерією. За клінічними проявами, у перші дні захворювання вони дуже схожі. Піднімається температура, ознаки респіраторної хвороби, але респіраторна вірусна інфекція триває зазвичай 7-10 днів. Для кашлюка, на жаль, цей катаральний період триває там до тижня, да, але потім починається спазматичний кашель, який може тривати до 2 місяців. Чи правда, що ця хвороба для двомісячних немовлят може бути смертельно небезпечною? Ну, кашлюк небезпечний своїми ускладненнями. І ускладнення, і захворіти може бути хто, але переважно хворіють діти. І, на жаль, він саме небезпечний до дітей раннього віку. Бо саме в діток і до 2-місячного віку, і до року можуть виникати такі ускладнення, як апноя, енцефаліти, пневмонії. Тому це є таким і небезпечним захворюванням. Зараз ми зможемо побачити інфографіку, яка демонструє рівень захворюваності на кашлюк у Дніпропетровській області за останні роки. Тож ми бачимо, у 2020 році було 44 офіційно підтверджених діагнози. У 2021 і 2022 роках випадки захворюваності на кашлюк не реєструвалися. У 2023 було 11 випадків, а з початку 2024 маємо вже 14 випадків захворюваності на коклюш. І це всього за 4 місяці 14 випадків. В чому маємо таке зростання? Як би ви охарактеризували, прокоментували цю статистику? Ну, якщо подивитися статистику там більш ранні сроки, то найбільш високі рівні захворюваності у нас спостерігалися в 2016 році. Тоді в області було зареєстровано понад 300 випадків. Якщо проаналізувати стан виконання профілактичних щеплень, бо кашлюк – це вакцинокерована інфекція, і саме від рівня охоплення вакцинацією залежить рівні. Якщо в нас будуть рівні охоплення там 95 і більше відсотків, то в нас не буде того прошарку, да, серед якого буде поширюватися інфекція. На даний час, на жаль, рівні вакцинації, а саме починаючи там 16-го року, у нас були край низькі, вони не доходили до річні показники навіть до 20%. І це пов'язано з тим, що за певний період часу в нас накопичилася значна кількість дітей, які не отримали своєчасне щеплення. Тому найбільша кількість захворілих саме в Дніпропетровській області – це діти вікової групи від 5 до 9 років. Саме ті дітки, які там попередньо в 16-17 році та надалі не отримували вчасну вакцинацію. Хотіла уточнити, от 14 випадків захворюваності з початку року. Ви казали, що були роки, коли було і більше, так, набагато. Це все ж привід бити на сполох і панікувати. Дійсно, тому що протягом 2021-2022 року в нас випадки кашлюка в області не реєструвалися. Зростання захворюваності в області, як і в цілому в Україні, почалося наприкінці 2023 року. І ми бачимо, що якщо за 2023 рік в області було 11 випадків, за перший квартал це у нас 14 випадків, станом на сьогодні в нас вже зареєстровано 21 випадок. Тому, так, враховуючи темпи захворюваності, да, все ж таки є певні підстави занепокоєння. І тим паче ситуація така ускладнилася у всій Україні. Для прикладу, там в Рівненській області найвищі рівні показники реєструються по Україні. Там, ну, близько 150 випадків зареєстровано кашлюку. Також високі рівні в Чернігові, Львівській області, в Івано-Франківській. Тобто така ситуація до зростання захворюваності спостерігається майже по всій Україні.
З усіх хворих, які захворіли на кашлюк у Дніпропетровській області, скільки дітей, скільки дорослих і скільки з них мали профілактичне щеплення? Чи не мали? А в Дніпропетровській області захворіли всі, це захворілі в нашій області, це саме дітки. І найбільша кількість випадків це була у віці там 5-9 років. Рідше реєструвалася серед дітей 10-14 років. Але то, що не реєструються випадки серед дорослих, це не означає, що дорослі хворіють. Можуть захворіти будь-хто, але в зв'язку з хворобою там дітей, да, чаще звертаються за медичною допомогою до лікаря. Доросле населення, на жаль, вони більш такі стійкі, вони займаються активно самолікуванням, активно переносять хворобу на ногах і, на жаль, можуть навіть дорослі, не підозрювати, да, що і, на жаль, дорослі являються найбільшим джерелом для поширення інфекції. Що може покращити епідемічну ситуацію і зупинити хворобу? Кашлюк, як і інші хвороби, вони відносяться до вакцинокерованих інфекцій. І єдиний дієвий захист профілактики є вакцинація. Вакцинація проти кашлюку, вона внесена до календаря профілактичних щеплень. Вона проводиться у віці 2, 4, 6 місяців. Це вакцинація і ревакцинація проводиться у 18 місяців. Це вакцинація отримується безкоштовно в рамках національної програми імунізації. Тому ті дітки, які своєчасно не отримали щеплення, вони обов'язково з батьками повинні звернутися до свого сімейного лікаря, з ким уклали декларацію. Навіть внутрішньо переміщені особи, якщо в них немає тут декларації, вони можуть звернутися за місцем свого мешкання, да, і отримати безкоштовну вакцинацію для дітей. Як взагалі змінився рівень вакцинації в Україні за останні роки? Як на ці процеси, зокрема, вплинула пандемія, ковід, повномасштабне вторгнення? Ну, на жаль, під час пандемії ковіду і повномасштабного вторгнення рівні вакцинації, на жаль, впали. Це було зрозуміло, були дуже великі міграційні потоки під час повномасштабного вторгнення. Але протягом 2023 року ситуація дещо стабілізувалася, да, люди почали звертатися, рівні вакцинації трошки підросли, але вони залишаються, на жаль, недостатніми. Рекомендований рівень охоплення вакцинаціями все ж повинні складати 95% та вище. І зараз знову ми зможемо побачити на екранах інфографіку, яка демонструє, як, власне, змінювався рівень вакцинації проти дифтерії, правця, кашлюку у різні роки, починаючи з 2016 року. От ми бачимо, що у 2016-17 роках рівень охоплення вакцинацією дітей був дуже низьким, далі певний підйом, і ситуація з вакцинацією дітей суттєво покращилася у 2023 році. Як би ви це прокоментували, чи дійсно, от зараз люди стали більше піклуватися про своє здоров'я саме шляхом імунопрофілактики. Ну, динаміка позитивна, в принципі, і у поточному році ми продовжуємо проводити профілактичні щеплення. Дещо ми відстаємо від розрахункових показників, але сподіваємося на краще. В області достатня кількість вакцин, да, для вакцинації проти кашлюку, дифтерії, праця, бо це комбінована вакцина. В області на даний час там порядка 30 тисяч доз безкоштовної вакцини, яку можуть отримати мешканці нашої області дитячого населення. До речі, ми запитали у містян, чи вакцинують вони своїх дітей згідно національного календаря щеплень. І взагалі, що думають про обов'язкову вакцинацію? Потрібна вона чи ні? Ми всі обов'язкові щеплення зробили. Так, ну, їх вже 3 роки, у нас на 3 роки на даному етапі вже щеплені зроблені. Ви, як мама, вважаєте, що це важливо, захищає? Так, так. Я від народження роблю всі щеплення, які нам каже педіатр. Я за вакцинацію. Не можу, ну, скажімо так, я вважаю, що це необхідно, бо якщо, ну, батьки хвилюються за свою дитину і хвилюються за її здоров'я, мені здається, це є необхідним, бо, ну, Міністерство здравоохорони рекомендує, і ми прислуховуємося до цього. Зараз ми переболіли, і ще пойдемо, зробимо щеплення від, я не запам'ятала названня, ну, від грипу вірус, тому що, ну, допустим, ми лежали в лікарні, було у нас 39,9, у нас всі прививки були зроблені, нам не було прививки.
претензии. А девочка очень, ну, врач, целую политинформацию прочла, что она не защищает своего ребенка, не привив его. Я за, и все щеплення у нас есть, так, я за. Але против коронавируса, оцей прививки, потому что вона не... Дитині не хочете робити противовакцину? Ні, ні в коєму разі, ні. А самі від ковіду вакцинувати? Ні, не буду. Тому а чому? Що, ну, тому що я вважаю, що його нема. Не можна ковід вилікувати цинком і вітамінами. Ну, від нього ж немає ліків. Тому не буду. А грип і там все таке, я думаю, що воно є, і тому ми робимо. В мій час це було одно, а зараз може бути інше. Ті щеплення, як це вакцини, які завозять, наскільки вони перевірені, наскільки там все відповідає якісним стандартам, це запитання. Я думаю, що щеплення потрібне, але якісними вакцинами. То, що стосується дітей маленького віку, я думаю, що потрібно робити щеплення, обов'язково. Ви своїм дітям робили? Так, звичайно. Ми робимо, ми робили таксі, так що ми за щеплення. А ваше? У нас також всі зроблені щеплення, згідно віку, все. За календарем все маєте? Так, да. А щеплення, прививки, подобається, не подобається? Подобається. Робиш щеплення? Не боїшся? Не боюсь. Був момент, коли ми відмовилися від щеплень. А чому? От. А зараз як-то... Ну, была волна паники, не знаю, это была правда или нет, что там дети, были случаи, что дети умирали, дети болели очень сильно. И мы как тоже испугались и отказывались было. Вот, потом как-то это все утихло, и мы уже выросли все с прививками. Тож ми почули думки різні і, зокрема, побоювання. А чи якісна вакцина? А чи не нашкодить вона більше, ніж сама хвороба? Що би ви тут сказали батькам, можливо, якось їх заспокоїли? Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що та вакцина, яка потрапляє до наших закладів охорони здоров'я і взагалі в Україні, ну, вона проходить певні етапи випробувань. Вона отримує сертифікати. І ця вакцина, вона якісна і безпечна. І в першу чергу вакцинація захищає і дітей, і доросле населення від тяжкого перебігу захворювання, від ускладнень та від летальних наслідків. Яка ситуація зараз з вакцинами в Україні, зокрема у нашому регіоні? Чи є вони в наявності, чи є вони у достатній кількості у медичних закладах? Вакцинація проводиться комплексною вакциною, да, проти дифтерії, кашлюку і правцю. Проводиться в терміни 2, 4, 6 місяців, і ревакцинацію 18 місяців. І на даний час в області достатня кількість вакцини. Станом на кінець квітня у нас понад 30 тисяч доз вакцини. Чи треба робити щеплення від кашлюку у дорослому віці, чи рекомендує це робити Міністерство охорони здоров'я? Ну, імунітет зберігається в середньому 5-7 років після отримання повного курсу профілактичних щеплень. Тож рекомендовано підтримувати дози, особливо вагітним жінкам, в термін від 16 до 32 тижнів вагітності. Зазвичай робиться в 22 тижні, це для того, щоб захистити своє немовля, да, щоб надати йому певні антитіла і убезпечити від тяжкого перебігу та захворювання на кашлю. Тобто, якщо вакцинується від коклюшу майбутня мама, то у дитини вже спрацьовує певний імунітет. От таке щеплення від коклюшу, кашлюку у дорослому віці, зокрема вагітні, чи можна отримати безкоштовно? Держава забезпечує безкоштовними вакцинами ті щеплення, які внесені до календаря профілактичних щеплень. Це проти дифтерії, туберкульозу, кашлюку, поліоміеліту, кору, краснухи, паротиту. Вакцинація проти кашлюка діткам, вона проводиться безкоштовно до 7 років. Але дорослі, вони можуть вакцинуватися за власні кошти. І це можна зробити як в приватній мережі медичних закладів, так і придбати вакцину та щепитися в кабінеті щеплень в державному закладі. Пані Олено, нам пишуть глядачі, назбиралося вже декілька запитань, деякі з них ми вам озвучимо і покажемо. Тож, перше запитання, як лікується коклюш, чи завжди це стаціонар, чи можна хворобу вилікувати вдома?
Ну, в першу чергу, лікування коклюша не повинно проводитися вдома самостійно. Воно повинно проводитися лікуючим лікарем, да, під наглядом обов'язково лікарів. І відносно госпіталізації, це вже лікуючий лікар визначає певні покази за епідемічними або за станом здоров'я. Бо найчастіше госпіталізації потребують саме дітки у віці до 1 року, там порядка 50% госпіталізуються дітей. Наступне запитання. Моїй дитині 2 роки, жодного щеплення від коклюшу, дифтерії та правця не робили. Чи треба вакцинуватися зараз і чи захистить вакцина від хвороби? Якщо у дитини немає тимчасових або довгострокових протипоказань, необхідно звернутися до сімейного лікаря, все ж таки уточнити анамнез і щеплювальний, і анамнез стану захворюваності дитини, і зробити та надолугодити щеплення свої відповідно до календаря профілактичних щеплень. І ще одне запитання. Маємо щеплення проти коклюшу, дифтерії та правця зробили дитині у 2, 6 та 18 місяців. Чи треба робити ще одну вакцину, яку пропустили у 4 місяці? Повний комплекс вакцинації, він складається із 3 вакцин та 1 ревакцинації. Якщо ви пропустили якесь щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, оцінити цей імунний статус і вибрати оптимальний термін для надолуження, щоб наздоганяти ці щеплення і зробити його відповідно повним комплексом. Нагадайте, будь ласка, які протипоказання, кому не можна робити щеплення категорично? Протипоказання, вони бувають тимчасові або постійні. Наприклад, такі протипокази, як підвищення температури вище 38 градусів, тобто гостре інфекційне захворювання, загострення хронічних захворювань, підвищена реакція на попередні щеплення теж є протипоказом, або якісь невосприємчивість компонентам вакцини, анафілактичний шок. Тому треба аналізувати і приймати спільне рішення з вашим сімейним лікарем. Це щодо постійних протипоказань, так? А от якщо тимчасові протипоказання, батьки завжди хвилюються. Якщо у дитини там невисока температура чи ГРВІ без температури, краще все ж перечекати, одужати і пізніше звернутися за щепленням. На протипоказанням являється підвищення температури 38,5 і вище. Тому краще все ж таки обговорити з лікарем, щоб лікар оцінив стан дитини, наявність показань, протипоказань і зробити щеплення. Ну і, власне, теж, я думаю, що батьків турбує це питання, що може бути після вакцинації, якими можуть бути ускладнення, зокрема, після щеплення проти дифтерії, правця та коклюшу. Ну, зазвичай це буває місцева реакція, да, в місці введення вакцини. Це незначна припухлість, почервоніння, там болючість. Але ці явища, вони тимчасові. Буквально там 2-3 дні, вони, і це нормально, що таке явище може бути, да, незначне. Вони проходять безслідно, і дитина отримує імунітет і свій захисний титр, і захищена від таких небезпечних хвороб. Чи можна одночасно вакцинувати дітей від вакцинокерованих інфекцій, так, які прописані в обов'язковому календарі щеплень, і, скажімо, там від ковіду, грипу, якщо у батьків є таке бажання, чи є певні рекомендації від сімейного лікаря? Ну, щеплення проти грипу, вони сезонні, да, вони проводяться на початку епідемічного сезону, тобто то жовтень, листопад, грудень місяць. А інші щеплення, вони проводяться відповідно до календаря, відповідно до вашого віку дитини. Тобто це треба щоб було... Ну, певний проміжок часу, от я маю на увазі, він має бути від одного щеплення. Можна проводити щеплення в різні ділянки частини, якщо ви бажаєте і ваш час настав, да, щепити дитини, ви бажаєте там зробити і проти грипу, там, і проти дифтерії, можна зробити в один день, але в різні ділянки тіла. Ну і, власне, якою є ситуація з іншими вакцинокерованими інфекціями у нашому регіоні, окрім кашлюку, чи маємо випадки захворювання на інші хвороби?
На щастя, ми не реєструємо випадки захворювання на дифтерію, поліоміеліт, там, кір, але це ж вакцинокеровані інфекції, і завдяки високим рівням захворюваності, да, високим рівням охоплення вакцинації, да, ми можемо наблюдати, ну, більш таку стабільну епідемічну ситуацію. Але це буде ровно стільки, скільки ми будемо активно проводити вакцинацію. Як у нас впадають рівні вакцинації, в нас піднімається, на жаль, захворюваність. Ну і ще раз, будь ласка, нагадайте, від яких хвороб необхідно робити щеплення у дитячому віці, які є обов'язковими? Це щеплення обов'язкове проти туберкульозу, кашлюку, дифтерії, прася, кору, паротиту, краснухи, гемофільної інфекції, вірусного гепатиту Б. Дякую вам, пані Олено, за вичерпні відповіді і за рекомендації. Але у нас ще є рубрика «Бліц». Ви вже знаєте, що це, так як були в гостях у нашій студії. Але цього разу будуть інші запитання, якщо не заперечуєте. Так. Починаємо. Чи всі щеплення згідно національного календаря є у вашого сина? Так, я мама лікар-епідеміолог, і мій син 16 років має відповідні щеплення. Було б дивно, якби їх не було. Так. У вас є карта профілактичних щеплень, от та, яка з дитинства? Якщо так, чи перевіряли ви, чи всі щеплення є у вас? На жаль, карти в мене нема, але коли я роблю профілактичні щеплення, я завжди зберігаю довідки. І останні щеплення, які я робила, це були проти дифтерії, проти правцю. До речі, вони робляться дорослим населенням кожні 10 років. І також я щорічно отримую щеплення проти грипу. Проти грипу і ковіду? Проти грипу, проти ковіду були обов'язкові щеплення, і ми, як медичні працівники, їх отримали. Але зараз проти ковіду щеплення, вони рекомендовані. Тобто зараз за бажання? За бажання. Угу. Чому важливо робити щеплення? От які б основні три аргументи ви назвали? Ну, я би назвала три аргументи. Вперше, це тяжкість захворювання, да, знижується. Це знижується ризик виникнення ускладнення і летальність. Ким ви, пані Олено, мріяли стати у дитинстві чи мріяли пов'язати своє життя з медициною? Скажу чесно і відверто, в дитинстві я мріяла бути матусею. І ми всі ж з своє дитинство гралися в дочки матері, да, так якщо можна сказати. Я маю чудового сина, але моя фаховий мій профіль, да, я лікар. Коли стали мамою, все ж довелося працювати. Працювати. От якби випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали і чому? Не знаю, може бути би щось з духовного, музика. Пов'язане з творчістю. Так, да, я б залюбки б грала б на фортепіано. Чи маєте мрію, чи, можливо, у вас їх декілька? Дійсно, мабуть, як і багато українців, я маю мрію, і це в першу чергу хочеться миру. Миру і щасливого дитинства для всіх наших дітей. Дякую вам за цей бліц. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, я спілкувалася з завідувачкою відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оленою Кузьменко. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.